Мої вітання, Етерної Вінниця продовжує тема дня. З 22 травня в Україні впроваджується адаптивний карантин, в котрий знімуть певні обмеження. Водночас вільних місць для стаціонарного лікування осіб з коронавірусною хворобою немає у Вінницькій міській клінічній лікарні номер 1. Про це Суспільному розповів головний лікар медзакладу. За словами Костянтина Ліваковського, там збираються розгорнути додаткові ковідні ліжка. Проте, чи готово місто з огляду на динаміку захворюваності до чергового етапу пом'якшення карантину та про ситуацію із COVID-19 у місті Вінниця говоримо сьогодні із запрошеною до студії гостею, а це Наталія Авраменко, начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Пані Наталію, радо вітаю вас у нашій студії. І для початку озвучу статистику. За інформацією Вінницького обласного лабораторного центру МОЗ України, станом на 11 годину 21 травня за добу на Вінниччині виявили 22 нових випадки коронавірусу. Від початку епідемії досліджено 1172 підозри. У 788 випадках виявлений COVID-19. Одужавших осіб станом на сьогодні маємо 439. Зареєстровано на Вінниччині і 13 летальних випадків. 6 у місті Вінниця, у Вінницькому районі троє померлих, Калинівський. Дві особи загинуло від COVID-19 у Козятинському і Літинському районі по одному смертельному випадку. Пані Наталю, ось, власне, як ви проаналізуєте динаміку захворюваності у місті з огляду на ту статистику, яку ми щойно побачили? Так, дякую. Ті цифри, що ви назвали, стосуються області, а ми, звичайно, відслідковуємо захворюваність, летальність саме по місту Вінниці, і в деякій мірі вона корелює із цими цифрами. Тобто, якщо взяти у відсотку, то ми можемо говорити, що в нас у місті Вінниці, звичайно, і більше трошки хворих виявляється, і своя є статистика. Наразі з початку епідемії у нас зареєстровано 440 позитивних випадків. Хочу зупинитися на тому, що в кожній країні своя статистика. Коли ми починали слухати якусь інформацію з інших країн, пам'ятаємо, що починалося все з Китаю, то там не говорилося про дітей взагалі. І ми думали, що, слава Богу, діток це обходиться, біда стороною. У нас є тепер свій досвід, своя інформація. На жаль, ми бачимо, що ні. Чого звертаю на це увагу? Що все-таки, я сьогодні хочу наголошувати на тому, на що треба звертати саме увагу нашим вінничанам, всім громадянам, що і дітки хворіють. По місту Вінниці це трошки більше 7% від всіх захворілих, це є дітки. Зазвичай вони хворіють в легкій формі, але все ж таки для батьків своя дитинка, як би не хворіла, це захворювання, які будуть наслідки, теж будемо дивитися, і це є проблемою. Також на чому хочу звернути увагу, це на динаміці захворюваності. Якщо спочатку, коли в нас почались виявлятися перші випадки, це було декілька, там, пам'ятаю, 3, 5, 6, 10. Але відбулося те, чого ми більше всього боялися. Це саме те, що ми українці, це наш менталітет. Ми дотримувалися карантину, але відбулося свято Пасхи, відбулися травневі. Можливо, трошки вінничани і втомилися від карантину, так, і рішили друг друга привітати. І оце ми дуже відчули. І в нас все-таки був пік захворювань, так, їх навіть ми відслідкували, якби можна було бачити криву, то це два таких невеликих таких піки захворювання, саме після Пасхи через днів так 10 і після травневих. Тоді навіть був день, коли і 30 випадків у нас за один день було виявлено, так, 20. Зараз я не можу сказати, що це в нас іде спад, на жаль. Це плато, і воно таке дуже шатке. Кожен день у нас іде 10, 12, 13 нових випадків, але кожен день стабільно. Проблема ще в чому? Не в тому, скільки ми виявляємо, а в тому, що ця хвороба протікає довше. Це і пневмонія. Чого в першій лікарні така проблема? Да, вона була там розрахована на певну кількість інфекційних ліжок, потім їх розширили, звичайно. Не зовсім їх там немає. Там в нас є певний план, коли лікарня може перепрофілювати свої ліжка, тобто розширяти за рахунок інших відділень, звичайно. Пані Наталю, далі проговоримо про це. Хочу, щоб ми зараз поглянули власний сюжет. Ми маємо, щоправда, з Вінницької центральної районної лікарні
історію пацієнтки, яка одужала від коронавірусу, а також розповідь медиків, які щодня лікують занедужавших на COVID-19. І вже далі поговоримо більш детально про опорні лікарні, про ковідні ліжка. Власне, чи вистачатиме місць для таких хворих, для їх лікування. Тож дивимось, потім повертаємось у студію, говоримо вже більш предметно на цю тему. Вінницька центральна районна лікарня, відділення, де їх лікують, медики називають брудною зоною. Аби потрапити сюди, одягаємо захисний костюм. Зручно? Так, нормально. Вінничанка Любов Корольська 20 днів пробула у реанімації на апараті ШВЛ, 14 днів із кисневою маскою, бо самостійно дихати важко. Розповідає, до лікарні з двостороннім запаленням легень потрапила 14 квітня, 16-го у неї підтвердили COVID-19. Де і від кого мала заразитися, каже, не знає, бо під час карантину сиділа вдома і ні з ким не контактувала. Я ще не могла ні пити, ні їсти, просто лежала, я не могла дихати. Була температура. Головні болі були дуже, дуже боліла кожа на голові, все, всі сустави боліли. В роті в мене прям вавки появилися, в мене всі сустави на п'ятках, в мене кожа злазила, просто злазила кожа, це дуже були болі великі. Я була на грані смерті, я вам скажу, дівчата, було дуже важко, я вже думала, що я помру. Нині жінку перевели у терапевтичне відділення. За більш ніж місяць на лікування пенсіонерка витратила понад 20 тисяч гривень. Грошей то немало пішло, бо що, слава Богу, государство помогло, а що ми ще й своє дуже багато докладали, бо кожен 1200 вкладали грошей. Але нічого, слава Богу, що я жива-здорова. Кожен день 1200 – це 4 рази в день і ніч капали ми. Антибіотик, який стоїть 1000 гривень. Лікарка-терапевт Оксана Яковець каже, тепер стан пацієнтки стабільний. Майже витечено в тому світі. Палатна вже негативна, але є ще залишки пневмонії. Поки що вона в нас під наглядом. Тому що тут є і супутнє захворювання, і гіпертонічна хвороба, і ішемічна хвороба серця. Більшість пацієнтів із міста, каже головний лікар закладу Олександр Кривояз. До тієї лікарні розрахована на 86 ліжко-місць. У нас була передишка 3 дні. Ми зараз трошечки не приймали з міста Вінниці. Зараз інформація пройшла з департаменту охорони здоров'я, що ми будемо приймати обратно місто Вінницю, тому що в них там ситуація більш критична, ніж у нас, більш заповнена. Ну, я думаю, що десь до 60-70 ліжок, якщо ми заповнимося, ми будемо просити вже допомогу, щоб перерозподіл хворих був вже на Калинівку, на другі заклади, щоб вони трошечки частково перерозподіляли хворі на себе, тобто не направляли до нас. Це стосується середньої важкості пацієнти і тяжкі хворі. Нині у реанімації троє важких хворих. Всі вони на апараті ШВЛ, розповідає завідувач відділення Володимир Чеботарьов. Додає, за ними ведеться постійний відеонагляд. Всього ж у реанімації 3 палати, які розраховані на 6 пацієнтів. Ми бачимо положення больного. Ми бачимо показателі на кардіомоніторі і показателі на апаратах іскусного дихання. Це намного улучшає нашу роботу. І в будь-який момент чоловік, який дежурить, врач, медсестра, який знаходиться в зоні, може отримати будь-який совет по аудіо- і відеоваріанту. В даному випадку ви бачите чоловіка, якому достатньо тяжко, і ще багато роботи впереді. За словами головного лікаря Олександра Кривов'яза, протягом квітня в закладі вилікували та виписали 89 ковідних пацієнтів. Додому готується і Любов Корольська. У четвер жінці мають зробити повторний тест на коронавірус. Поки ж показує наслідки перенесеної хвороби. Вкриті гематомами руки, а ще, каже, важко дихати. Попереду у жінки тривала реабілітація. Пані Талюс, власне, побачили, що навіть Вінницька районна лікарня вже приймає пацієнтів із міста. Розкажіть, яка наразі ситуація із ковідними ліжками в опорній лікарні? Чи вистачає їх? І, власне, чи є план дій, як діяти далі, якщо не вистачатиме? Ну, наразі, коли тільки починалася епідемія, потім пандемія, звичайно, є певні плани по розширенню, по залученню ліжок. І плани стосуються, ну, ми працюємо не окремо, там місто,
кожне містечко в собі замкнулося. Це єдиний медичний простір. Наші департаменти і обласний, і міський все-таки співпрацюють в даному направленні, тому є певні плани. Тобто у нас є певний план по розширенню ліжок в першій лікарні інфекційних, і, звичайно, є загальні плани. Тобто і діток приймає обласна інфекційна лікарня, і також центральна клінічна районна лікарня приймає діток, а наш центр матері і дитини приймає здорових діток без підозри на ковід, тобто розмежені ці потоки. І дитяча обласна також приймає здорових діток, і ми намагаємося максимально зберегти так названі чисті лікарні, щоб можна було надавати допомогу всім потребуючим людям. Що стосується дорослих, також переважно містян приймає Вінницька наша перша клінічна лікарня, і вона також і раніше приймала з районів найбільш важких пацієнтів. Все-таки ми знаємо рівень нашої реанімації, він достойний рівень. Ми завдяки нашій допомозі районної лікарні також завдячуємо їм. Вони приймають зараз наших вінничан, тому що там вся лікарня працює як з підозрами і як ковідна. А далі, звичайно, чим ми турбуємося і закликаємо наших громадян дотримуватися, можливо, всіх все-таки карантинних заходів, тому що якщо вже ми вичерпаємо можливості наших лікарень, тоді прийдеться наших пацієнтів госпіталізувати в інші районні лікарні. Це все-таки далеко, це все-таки більше навантаження. Це можуть бути віддалені райони. Так, це може бути і Жмеринська лікарня, і Калинівська, і інші. Тобто є плани. Ми не можемо сказати, що ми там боїмося, що ми не знайдемо місць. Ми місця знайдемо. Але і перевантажені наші медичні працівники. Все-таки, що це фахові працівники реанімації, фахові інфекціоністи, а будуть долучатися при потребі і інші фахівці інших спеціальностей медичних, але це все-таки буде навантаження, і менше вони зможуть оказати допомоги за своїм фахом. Як повідомив власне головний лікар Вінницької міської лікарні Костянтин Ліваковський, вже згадував на початку етеру, інфекційне відділення медзакладу, яке розраховано на 59 ліжок, наразі переповнене, тож його готують розширити на 36 місць. Додаткові місця планують розгорнути на базі ревматологічного відділення. Коронавірус, словами, вже мають у закладі 5 медпрацівників, це 3 медсестри і 2 лікаря. Очільник лікарні каже, це не професійне зараження, тобто інфекцію підхопили не на роботі. Тобто ідея, я так розумію, що можливість розширення всіх ковідних ліжок за рахунок перепрофілювання і інших відділень, так, тієї лікарні? Якби не то перепрофілювання, просто потоки переспрямовуються. Тобто, допустимо, ревматологічні будуть прийматися в терапії. Кожен день адміністрація закладу доповідає, де розміщені ці пацієнти, які є можливості бачення питання для того, щоб, можливо, всім потребуючим надати більш якісну медичну допомогу. За даними системи U-Control, нагадаю глядачам, це інтерактивна система для аналізу та прогнозування медичного забезпечення у регіонах держави. За останніми зведеннями, у Вінницькій області лікарні забезпечені усім необхідним на 8 днів. У лідерах Вінницька обласна клінічна дитяча інфекційна лікарня, а ось згідно з моніторингом, лише на 2 дні забезпечена Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування. Пані Наталю, хочу запитати, звісно, про місто, оскільки відповідаєте за місто. Рівень забезпеченості захисту для лікарів, яка на вашу оцінку експертну думка, маємо захист для лікарів саме у міських опорних лікарнях? Що стане на сьогодні? В місті Вінниці завжди ми раді тому, що завжди, це вже багато років, саме вінницька влада приділяє нашій медицині дуже потужну увагу. І завжди спрямовує потоки, перерозподіляє потоки туди, куди саме потрібно. Можливо, за рахунок цього, за рахунок ми дуже завдячуємо і Вінницькій міській раді, міському голові, а також всім волонтерам, всім організаціям, які допомагають в цьому напрямку. Зазвичай ми теж кожен день, щоденно моніторуємо забезпеченість і засобами індивідуального захисту, і ліками. Ми поки заспокоєні тим, що у нас в наших вінницьких лікарнях, зокрема перша клінічна лікарня, мають засоби індивідуального захисту десь так в розрахунку на місяць, якщо ми будемо рухатись такими ж самими темпами, як і зараз. І центри первинної медико-санітарної допомоги також за рахунок тих коштів, що вони отримують від СНСЗУ, себе забезпечили своїх лікарів.
років. Ще хочу наголосити на тому, от, була фраза, що де можуть заразитися лікарі. Ну, звичайно, є, звичайно, і проблема, що можливо, лікарі перше думали, можливо, це і в закладі. Але лікарі такі самі люди, як всі остальні вінничани. Вони також ходять і в магазини, і користуються транспортом. Ну, діло в тому, що заклади наші лікарі забезпечені засобами, забезпечені да, і навчені, як ними користуватися. На жаль, саме основне, ну це вже, знаєте, як кожне, вибачте, от я, можливо, дуже швидко вже хочу роздітися, тому що я хочу там в певну кімнату зайти. Саме головне, це стосується не тільки лікарів, а й всіх. Да? От носимо ми масочку, а там ту масочку десь кинув, я так жестикулюю, тому що ми дуже з цим стурбовані. Треба не забувати, треба привчати себе, щоб правильно користуватися цими засобами, навіть в побутових умовах. І тоді, можливо, це буде ще більший захист для себе. Тоді вже в продовження, власне, хотіла далі задати. Пізніше трішки це питання, але скажу, да, оскільки зачепили ви цю тему, то все ж таки, попри пом'якшення карантину, про які правила все ж таки не варто забувати. Я так розумію, до маски нам треба звикнути ось до цих основних правил, як до щоденних, як до гігієни ранкової, чистити зуби, вмиватися, ну, правильно розумію? Все-таки, да, можливо, карантинні заходи треба і пом'якшувати, тому що, ну, навіть з такої меркантильної точки зору, як нашого департаменту охорони здоров'я, щоб ми надалі могли достатньо гарно допомагати людям, це, звичайно, треба кошти. Кошти із бюджету. Бюджет звідки? Із наповнюється. Так, да, треба його наповнювати. Звичайно, потрібно людям дозволити ходити на роботу і щоб вони, їхні сім'ї, мали якийсь достаток, жили, і щоб далі можна було цей бюджет наповнювати. Але разом з тим треба все-таки думати не тільки про те, що да, можна з'їздити на роботу, захиститися, приїхати і далі собі вдома перебувати. Я розумію, що це важко. Більше це, мабуть, стосується молоді. Да? Ми всі бачимо, як саме молодь на вулиці, цих групами, з грайками гуляє без захисту. Але ну, чому треба носити маску? Звичайно, є така інформація, що маска потрібна тільки тому, хто хворіє, щоб захистити здорових. Ну, але є багато безсимптомних випадків. Ми не можемо точно знати, захищені ми, не захищені. І якщо ми дозволяємо собі не дотримуватися якось ми зараз соціальну дистанцію, якщо наші молоді люди і інші, там, ну, бабусі там на лавочках сидять, якщо вони наближаються один до одного, все-таки бажано захищатися масочкою. І правильно її потім знімати, і правильно її там десь викидати в певне місце. Хочу і руки мити. Торкнутися ще такого питання, теж на початку етеру ми згадували про захворюваність дитячого населення. Ось маємо також статистику з цього приводу. За інформацією Вінницького лабораторного центру МОЗ України, станом на 21 травня в області захворіло 55 дітей. У місті Вінниця 35, Вінницький район 5, Рогайсинський район 4 дитини, Барський, Липовецький район 2 дитини, Жмеринський, Калинівський, Літинський, Могилів, Подільський, Томашпільський, Тростянецький, Чернівецький райони по одній дитині. Яку, власне, маємо ситуацію наразі з захворюваністю дитячого населення? Чи є складні випадки? І як ви можете проаналізувати? Ну, як я вже казала, дітки лікуються у нас в обласних наразі закладах і в районній лікарні. Ми, звичайно, щоденно спілкуємося з адміністрацією цих закладів, цікавимося, як стан діток. Наразі у нас немає наших вінницьких, я за обласних поки немає інформації, тільки ми собі беремо. Да. Немає, слава Богу, немає важких випадків, але хочу наголосити на тому, от при спілкуванні от відчувається, що лікарі дитячої інфекційної обласної лікарні дуже турбуються про діток, так переживають, про кожну дитинку мені розповідають і нашим іншим фахівцям, як їхній стан, морально долучаються до лікування всіх зусиль. Але якщо це навіть не дуже важка форма, все рівно можна ж уявити, як переживають їхні батьки. Тобто, без захворювання, навіть не важке, це великий тягар і для батьків, і для сім'ї. Тобто треба оберігати і діток. Чи правильно розумієш, що ця хвороба достатньо ще не вивчена, тому ми не можемо і говорити про наслідки, які вона потім може дати, скажімо, чи ускладнення, чи її? Так, але ми, ну,
знайомимося з літературою, ми знайомимося з тим, що в інших країнах відбувається, вже з'являються у нас свої якісь дослідження, напрацювання. У нас все-таки потужно працюють наші інфекційні кафедри і інші кафедри, які на клінічних наших базах, які також нам надають певну інформацію як науковці. І все-таки є багато побоювань, що саме люди похилого віку, що для них це не минеться просто так, що все-таки це може ускладнювати і так ті хронічні ті хронічні захворювання, які в них є, але ми боїмося, будемо бачити, що це може і призвести до того, що після перенесеної ковідної пневмонії, ми ще не знаємо, але є такі вже думки, що може це викликати інше хронічне, якщо його раніше не було, то воно може стати хронічним захворюванням. Тобто для легень, для нирок це є великим навантаженням. Я нагадую телеглядачам, що сьогодні говоримо про епідситуацію і захворюваністю на коронавірус у місті Вінниця. Продовжуємо говорити саме ось про дитяче населення і хочу до вашої уваги презентувати наступну інфографіку. Як зазначають у Всесвітній організації охорони здоров'я, карантин не скасовує рутинної вакцинації. У пріоритеті є первинні вакцинальні комплекси – це вакцинація від кору, краснухи, поліоміеліту, дифтерії, кашлюку та правця, особливо серед дітей першого року життя. Тому навіть в період карантинних заходів переривати планову імунізацію не можна. Згідно із новими змінами у національному календарі щеплень, під час карантинних заходів не заборонено профілактичні вакцинації. Отож, так говорить МОЗ. Яка ситуація на практиці, пані Наталі, у нас в центрах первинної медико-санітарної допомоги? Чи здійснюють вакцинацію? Планову, я маю на увазі, зокрема. Так, дійсно, це дуже важлива проблема, адже ніхто не відмінив ще того, що є у нас інші важкі інфекційні захворювання. Це і туберкульоз, і ми пам'ятаємо, минулий рік це вспишка кору у нас в Україні і в Вінниці, зокрема. Певний час, коли була найвища захворюваність, ми утримувалися від проведення щеплень. Ми все-таки опасалися, поки налагодили і відслідковували цю цепочку, де у нас які потоки пацієнтів ходять. Наразі всі наші центри первинної медичної допомоги відновили проведення планових щеплень. Хочу звернутися до наших батьків свідомих, які вже розуміють, що потрібно робити діткам щеплення. Не треба, звичайно, зразу брати дитинку, йти в той так званий день здорової дитинки. Треба зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, оговорити цю ситуацію. Лікар призначить точний термін, коли мама і батько можуть привезти свою дитинку, куди саме її приведуть, хто її огляне. Тобто, алгоритм розроблений, я правильно розумію? У всіх центрах, у всіх центрах розроблений алгоритм і спрямовані потоки. Це, можливо, це і окремий вхід, і окремий кабінет. І, можливо, навіть подивиться, можливо, не свій сімейний лікар, а той лікар, який для цього спеціально виділений, який в цей день не спілкується з іншими пацієнтами. Тобто, можу порадити батькам спілкуватися ще більш подробно зі своїми сімейними лікарями, адже карантин закінчиться колись, а знову в нас буде великий прошарок нещеплених діток. Так, що це потрібно, ризики, так? Звичайно, так що не дай Бог захворіти кір, ковід одночасно, ми навіть не уявляємо, не дай Бог такого. Так що ми закликаємо все-таки думати на цю тему, спілкуватися зі своїм лікарем і приймати виважене, вірне рішення. А, пані Наталі, стосовно прогнозів щодо можливої сезонності цього захворювання, також про те, що чергову хвилю можна чекати і восени, наскільки, так би мовити, можна вірити таким прогнозам, яка ваша думка стосовно цього? Я можу висловити свою особисту думку, навіть це думка нашого департаменту, можливо. І в літературі поки що ми не можемо говорити, тільки вроді взимку якби почалося це захворювання. Науковці кажуть, що, можливо, не буде аж такої сезонності поки що. Це новий вірус. Немає загального імунітету в популяції населення. Так, як епідеміологія нам говорить, як і по всім інфекційним захворюванням, треба мати певний імунітет, який розів'ється, або ти перехворієш, або, дай Бог, появиться щеплення. Поки цього не відбудеться, загального імунітету, ми уразливі. Сезонність
Ми боїмося іншого. Да, карантин треба відпускати потроху, але треба все рівно дотримуватись певних, що ми вже говорили, індивідуальних правил. Якщо ми про це не будемо думати, якщо наші молоді люди не будуть думати, що вони після спілкування між собою з грайками, без дотримання певних карантинних вимог, повертаються в свої сім'ї до батьків, до бабусь і дідусів і наражають їх на небезпеку, маленьких діток не наражають на безпеку, ми боїмося, що іменно це може призвести до чергового підвищення, чергової хвилі захворюваності. І ми навіть готуємося, в нас є певні плани, на не дай Бог, якщо в нас появиться ще більше хворих. Як, на вашу думку, можна проаналізувати, радше так запитаю, який результат від впровадження в місті карантинних заходів ось ці два місяці, що тривали, на вашу думку? Як ви проаналізуєте? Маємо, так би мовити, позитивний результат від цього, чи? Ну, звичайно, все-таки ми аналізуємо, як от в інших країнах була ситуація, як у нас, як ситуація в інших містах і у нас в місті Вінниці. Я все-таки думаю, також думка нашого департаменту, що заходи, які були у нашому вжиті у місті Вінниці нашою владою вінницькою, вони були своєчасними. Тобто це на попередження вони були своєчасними. Для чого карантин? Не для того, щоб там знищити цей вірус. Вірус ми цим не знищимо, але він дав змогу, ці заходи карантинні, це дало змогу вистояти нашим лікарням. Тобто ми були спроможні надавати медичну допомогу поступово всім пацієнтам. Тобто хвороба не протікає тиждень, ми і почули в сюжеті, і так ми знаємо, що і місяць продовжується стаціонарне лікування, чого не відбувається при звичайних пневмоніях, при грипі. Все-таки більш уразливі люди і потребують більшого надання медичної допомоги. Тому карантин для того, щоб дати змогу лікарям надавати нашим пацієнтам належну медичну допомогу. Час тепер добіг кінця. Пані Наталі, дякую за розмову, що завітали, розповіли про все в деталях. Я нагадую телеглядачам, що сьогодні у темі дня говорили про епідситуацію із захворюваністю на коронавірус у місті Вінниця. Гостею студії була Наталя Авраменко, начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Я ж кажу вам до побачення, бережіть себе, будьте здорові, побачимось в наступних етапах. Всім здоров'я. На все добре.